велике свято, День незалежності України, день народження нашої держави, тому ми завжди стараємося з родиною приходити на заходи. Ну, в цьому році такий формат. От. Привели навіть найменшого нашого Петрика. Ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, і не лишити це просто так і забути. Ми підтримуємо тих, хто загинув, хто захищав Україну, щоб ми добре жили.